Психологічна травма війни може проявитись через роки і навіть покоління, бо позбутись спогадів про те, як горів твій дім або як тікали від обстрілів, майже неможливо. Надто, якщо ти дитина, але є унікальний простір, де з такими травмами працюють різні арт-методики. Допомогти можуть навіть зйомки аматорського фільму. Я делаю раз фокус, то есть я сейчас фокусируюсь на вашем вожатом. Фотомайстер Дмитро Ратинський показує, як зняти епізод фільму за 5 хвилин. Оператор, сценарист, актор в одній особі каже, так, це можливо. З допомогою телефону ви можете как-то сделать своє відео, свій фільм, который буде являться каким-то искусством. На тренінгу діти з прифронтового сходу, переселенці. Усі вони – учасники оздоровчого проєкту фонду Ріната Ахметова «Мирне літо дітям Донбасу». Цьогоріч сезон проводять у форматі кінокемп. Це така класна можливість для дітей різних возрастів володіти зараз дуже востребованими навиками, навиками комунікації, навиками самопрезентації, роботи з різною технікою. Сім'я Вероніки через війну залишила рідне місто і переїхала до Києва. Багато чого дівчина не може забути й досі. Учительниця нас одразу ж почала збирати, сказала, нічого не беріть, або ж беріть те, що успієте. Нас завели в підвал, всі абсолютно плакали до єдиного, навіть я. Я не впевнена, що от це я коли-то забуду. Я не впевнена, що хтось забуде, що було взагалі. Мріяла розповісти свою історію та не знала, як підійти до справи творчо. Кінокемп у цьому допоміг. Я не знаю, чому. Мені просто іноді хочеться виплеснути далі всю свою життя на лист і все. І зняти об цьому фільм. Щодня з дітьми досвідчені психологи. Працюють із дитячими травмами війни, аби спогади, як у Вероніки, не заважали жити. Мені довелося переїхати в Київ, і коли я переїхала сюди, це було безумно складно. У мене тут не було ні друзів, ні знайомих, ні рідних, взагалі нікого, крім мами. І друзів було заводити дуже складно, і в школі було складно. Навчають тут і технік самодопомоги. Правильне дихання під час стресу, до речі, допоможе і дорослим. Раз вдихнули, два, три, чотири, задержали, і медленний видих на три. Раз. Фільми, історії, які знімають діти, теж елемент арт-терапії. Коли ділишся з кимось переживаннями, легше, кажуть психологи. Сповіді потрапляють до унікального онлайн-музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, бо вони – частина історії країни. Я дуже хочу сказати огромне спасибо фонду Ріната Ахметова, що Рінат Ахметов предоставил нам таку можливість побувати в такому реально замечательному лагері. Це реально, може бути, поможе деяким дітям. За час існування проєкту, а це без малого 7 років, 4,5 тисячі дітей побували у мирному літі. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Вікторія Чистюхіна та Євген Якунін. Деталі.